На Волині хвиля псевдомінувань. За 5 днів 80 випадків. Зокрема, і лікарень. Звідти по кілька разів на день вивозили пацієнтів. Повідомлення правоохоронці отримували електронною поштою з різних скриньок. Відстежити псевдомінерів поки що не вдалося. На жодному з об'єктів спецслужби вибухівку не знайшли. За всіма фактами розпочали розслідування. У СБУ заявили, такі фіктивні замінування – один з елементів гібридної війни.